Розпочато 16-ту добу героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Сили оборони України дають гідну відсіч та стримують наступальну операцію Збройних сил Російської Федерації на всіх напрямках. Суттєвих змін у положенні наших військ та військ противника протягом останніх 6 годин не відбулося. Щодо дій противника. На тимчасово захоплених територіях починає активно працювати агресивна російська пропаганда. Поширюючи проросійські меседжі, окупанти намагаються домовитися з місцевим населенням. На території Херсонської області ворог робить спроби запровадити адміністративно-поліцейський режим. Створює систему комендатур для підтримання нібито порядку у тимчасово захоплених населених пунктах. Під час зіткнень з підрозділами Збройних сил України, що тривають на території Чернігівської області, загарбники продовжують нести суттєві втрати. Внаслідок них особовий склад окупаційних військ на цьому напрямку деморалізований та здається у полон. В окремих населених пунктах противник у порушення норм міжнародного гуманітарного права здійснює грабежі, взяття в заручники та страти цивільного населення. За гострої необхідності у поповненні підрозділів Збройних сил Російської Федерації та інших незаконно створених терористичних озброєних угруповань у Ростовській області у виправних колоніях триває робота серед ув'язнених з пропозицією приєднатися до окупаційних військ в обмін на амністію. До складу Збройних сил Російської Федерації готові брати усіх, навіть і тих, хто не має досвіду військової служби. Зберігаємо спокій та продовжуємо спротив. Разом переможемо! Слава Україні!